Оно по центру все рухнуло. Ну, меня, конечно, засыпало семь мелких. И вот, видите, ни одного шкафчика, ни одного ничего. Все ушло в окно, в мусорную машину. Жителька будинку номер 43 по вулиці Франка, де 28 січня 2022 року стався вибух побутового газу, Людмила показує зруйновану оселю. Каже, 10 місяців чекала початку відновлювальних робіт у будинку. Увесь цей час живе у близьких людей. В мою квартиру рухнули всі потолки. В кухні ще більш-менш, а в кімнатах третій, второй, четвертий только этаж, потолок не рухнув. Такого ужаса, ну я говорю, ладно, а теперь на фоне войны. Майже 10 місяців після вибуху живе у гуртожитку 72-річна Людмила Прохорова. Я завжди приходила в этот дом, на глазах були сльози, тому що він дорог. Заплановані відновлювальні роботи по несучим конструкціям – це перекриття міжповерхові, відновлення несучих стін, відновлення перегородок, оздоблювальні роботи у квартирах, ремонт фасаду, вимощення та цоколю. Проєктно-кошторисну документацію було розроблено проєктною організацією «Тованстройпроєкт», яка пройшла експертизу будівельну, встановлена вартість, загальну вартість запланованих виконуваних робіт. Загальна кошторисна вартість по об'єкту складає близько 44 мільйонів. На об'єкті у п'ятиденному режимі роботи задіяно 15 працівників підрядної організації. Демонтується перекриття, залишки, так скажемо, перекриття, це несучі конструкції, які знаходяться міжповерхові, між квартирами. Дуже складно проводити демонтаж, тому що демонтуємо перекриття, ґрунтуємо зруйновані стіни, воно досить все крихке і треба проводити досить обережно всі роботи. За умовами договору, підрядник повинен виконати капітальний ремонт будинку до 31 грудня 2024 року. Зараз досить складно із постачанням матеріалів, із тим, що немає того освітлення, то досить складно зараз. У зимовий період будете працювати? Звісно, будемо працювати, будемо підготовлюватися до цього. Згідно з умовами договору, які прописані безпосередньо у договорі, є штрафні санкції, які можуть застосовуватися до підрядника у разі недодержання термінів. На ремонт будинку до кінця року з міського бюджету виділено 5 мільйонів гривень. Нагадаємо, 28 січня, близько 4 години ранку, у житловому будинку Олександрівського району стався вибух побутового газу. Загинула 76-річна жінка. Ще двоє дістали травми різного ступеню тяжкості. Через воєнний стан в Україні відновлення будинку було призупинено. Валентин Присипкін, Геннадій Корчененков, Владислав Киящук. Суспільне новини. Запоріжжя.